Він мріяв стати офіцером, проте важка недуга стала на заваді. У 15-річного Сергія Швеця діагностували рак 4-ї стадії після вступу до військового ліцею. Нині юнак на лікарняному ліжку, а рідні та друзі шукають кошти для його лікування. Адже через хибний діагноз лікарів було втрачено дорогоцінний час. Почали лікування у Хмельницькому і виявилося, що все-таки 3 блоки ми пройшли і даремно, тому що це було неправильний діагноз. В інституті рака нам поставили вже зовсім інший діагноз, що в нас вже остеосаркома і вже 4-ї стадії. Нам правильне лікування назначили і вже пішли свої результати, вже от буквально після першої ж хімії в Києві трошечки зменшилась пухлина. Аби допомогти зібрати кошти на лікування, зорганізувалися учні Кам'янець-Подільського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Однокласники чекають на повернення Сергія до навчання. Сергію, ми тебе чекаємо! Одужуй! Взвод зібрав более 3000, кликнули клич хлопцам. По всему лицею было зібрано біля 10000. Сереж, тебе самое главное – наснаги, здоровье и сили воли. Щоб зібрати кошти для лікування, хмельницькі артисти та волонтери організовують концерт, котрий відбудеться 26 квітня. Благодійники кажуть, в Україні є висококваліфіковані лікарі, котрі можуть і вміють лікувати рак. Тому й перевагу надають вітчизняній медицині. Проте і тут необхідні великі фінансові суми. У нас якісні спеціалісти, їм тільки треба дати умови роботи определені і медичні препарати. Мы можем лечить здесь. Тому пример – это лечение Артема и победа над саркома Юинга 4-й степени. Благодійний концерт для збору коштів на лікування Сергія Швеця відбудеться 26 квітня у Хмельницькому. Участь у ньому візьмуть гурти «Моторола», «Станза», вихованці акторської школи «Пармезан», артисти мистецької сотні «Гайдамаки», команда КВК «Дихаємо в місті». Якщо взятися всім разом, і це не треба так багато матеріальних коштів від кожного, ну, це можна перемогти любу хворобу. Один із головних чинників одужання – це позитивний настрій, як хворого, так і його близьких, каже волонтер Артем Харченко. Він успішно поборов онкологію. Нині хлопчик готується підтримати свого земляка та співатиме для нього. Я хочу допомогти просто юнаку, якому вже 16 років буде, але мені з ним цікаво спілкуватися, і в нас є якісь спільні теми. І для того я і виступаю, щоб допомогти і морально, і матеріально для мами, для Сергія. Тим часом у Кам'янці-Подільському чекають на повернення Сергія. Хлопці встигли неабияк потоваришувати за недовгий час, котрий довелося вчитися разом. Тож, лише вигравши бій з недугою, Сергій Швець зможе здійснити свою мрію та одягти військову форму. Однокласники кажуть, бійцівський характер для перемоги у нього є. Сергію, ми тебе дуже чекаємо, за тебе тримаємо кулаки. І віримо, що ти найшвидшим часом повернешся в ліцей. Пам'ятаєш, як ми з тобою разом готувалися до вступних випробувань? Разом ходили на турніки, сміялися, веселилися. Я вірю в тебе, що ти дуже сильний. Дурачилися, сміялися, разом получали. Вертайся швидше в ліцей, бо без тебе ніяк.